тиха ніч, а небо так цвіло блакитно, і сонечко вгорі ясніло, надходив вечір непомітно, усе навколо засиніло, відразу стало вечоріти, і виплав місяць молоденький, а тіні стали враз чорніти, і лиш молодик світив тоненький, та зорі висипали рясно, щоб ніч, бува, не заблукала. Так стало тихо, так прекрасно, ніч колисково заспівала. Усе скоресенько поснуло, і поле, ліс почав дрімати, земля натруджено зітхнула, і теж взялася спочивати. Ніч тишею усе накрила, і сни чарівні дарувала, розкрила чорні-чорні крила, і всіх тихесенько гойдала.